Увага! Вагова категорія 30 кілограмів. Поєдинок за третє місце. Сурихін Київ, Позор, Житомир. І бій, фінальний бій, Ковальчук. Дніпро. Кунянський, Дніпро, Дніпро. Буде проведено завтра. Ще раз, вагова категорія 30 кілограмів, 2008-2009 рік народження. Thank you.
Цьому поєдинку з рахунком 3-2 перемогу отримає спортсменка в червоному куті Чорнобривець. Викликається Черкашин Кирилюш. Thank you.